Привіт! Це Юлія Кучук, і сьогодні говоримо про те, як піклуватися про себе взимку. Отже, уявімо себе маленьким пухнастим котиком, який народився тиждень тому, ще нічого не вміє, залежить від мами. І уявімо, що цей котик – це ми, але також ми – це його мама. Що би ми робили, аби він почував себе комфортно? Або, якщо спростити, то що б я робила для себе, якби була до себе трошечки добрішою. Якщо є багато роботи, або діти, або купа якихось обов'язків, то цей час, саме твій святий час, він не завжди випливає з цього дня. Тому на початку треба виділити 10, 20, 30 святих хвилин, які ми присвячуємо тільки собі. На початку війни, коли я переїхала в село, ці 10 святих хвилин були для мене не пов'язані з жодною б'юті-рутиною або з якоюсь там готовкою їжі. Я брала телефон, йшла кудись на город, де дерева, і 10 хвилин займалася англійською. Це було те, що я могла дати собі в той момент, і це були мої святі 10 хвилин. Таким чином я відчувала, що я піклуюся про себе. Цей час може бути будь-яким, потрібно хоча б почати з того, щоб визначити, коли цей час найзручніший для вас, коли у вас є цей маленький проміжок, і хапати його і нікому не віддавати. Пунктом 2 у нас іде час без телефону. Це складно, але я помітила, що в мене найкраще вистрілює час без телефону – це коли я прокидаюся. Тобто треба зробити зусилля, я роблю зусилля над собою, щоб не схопити телефон, як тільки відкрила очі і не подивитися у стрічку новин. Але коли я це роблю, то день виходить дуже прикольним і приємним, не дивлячись ні на що трапляється. Прокидаюся так повільно, дивлюся, може, у вікно, дивлюся на котів, які до мене приходять, гладжу їх. Думаю про те, що б я хотіла на сніданок сьогодні. Так. Хто? Їди. Так само це працює, коли ми лягаємо спати. Коли я лягаю спати, я намагаюся вже десь за годинку прибрати телефон, вімкнути його тільки на якусь приємну музичку або на медитацію. Знайдіть якусь подробицю, яку ви не помічали, і роздивіться її. Вам буде цікаво, ви щось відкрите для себе, це я знаю точно. Третім я б назвала смачну, теплу, емоційно прив'язану до вас їжу. І найголовніше тут не бути фітоняшкою, не рахувати калорії, не думати, боже, я з'їв там хліб на ніч, чи щось таке. Тому що взимку нам треба ще більше піклуватися про себе. І треба бути ще добрішим до себе. Наприклад, взимку я дуже часто готую крабовий салат. Він по всім пунктам не корисний, не для вітамінів, не для фігури, ні для чого. Але він пов'язаний у мене з відчуттям
дитинства, відчуттям свята, відчуттям того періоду, коли все добре, коли ти відчуваєш себе захищеним. Ти відчуваєш, що ось-ось настане Новий рік або ще зимові канікули, і все безтурботне і приємне навколо. Моя бабуся дуже часто готувала якусь гарбузячу кашу або гарбузячий супчик. Отже, рецепт крем-супу з гарбуза. Нам потрібно приблизно пів кіло очищеного гарбуза, цибуля, часник, масло для смаження, у мене кокосове, вершки, улюблені трави та спеції. У мене чебрець, куркума, копчена паприка, орегано. Також я додаю одну секретну складову, про неї у кінці. Гарбуз чистимо та розкладаємо у форму на пергамент. У мене вже був очищений, заморожений. Додаємо кілька чайних ложок масла, гілочки чебрецю та очищену цибулю. Запікаємо у попередньо розігрітій духовці 40-50 хвилин при температурі 180 градусів. Овочі викладаємо у каструлю та додаємо склянку води. Додаємо куркуму, орегано, копчену паприку, вершки та вичавлюємо часник, кілька зубчиків. Перемішуємо і додаємо ще води для приємної консистенції. Проходимося блендером. Подаємо у красивому посуді з бринзою та бальзамічним соусом. А тепер секрет. У мене в холодильнику не знайшлося, але якщо у тарілку вичавити чверть лимону, то буде суп з краплиною побутової магії. Ось, смачного! Наступний пункт – це прогулянки. Класно тим, у кого є собака. Ці люди виходжують свої 10 тисяч кроків. У мене є кіт. Один з котів дуже любить гуляти, тому іноді я гуляю з котом, як з собакою. Це прикольно, бо я дивлюся на світ його очима, я роздивляюся ворон. Роздивляюся перехожих, які здаються нам якимось не такими, якимись підозрілими. Мені цікаво, який сніг, чому він такий холодний. Коротше, це приємне відчуття. Треба просто, як барон Мюнхгаузен, себе брати за коси і витягувати на прогулянку кудись в парк найближчий. Це дуже приємно і це допомагає думкам, поганим думкам вивітрюватися з голови. Останній, але найбільш важливий, як на мене, пункт – ніякого відчуття провини. Якщо ви нічого за день не зробили з того, що планували, або ніяк не потурбувалися про себе, це не означає, що ви погано. Це означає, що так склалися обставини. Тому треба себе пробачити, обійняти, як маленького котика, піти, лягти і полежати. Я вам вдячна за увагу. У коментарях пишіть ваші варіанти турботи про себе взимку, або пишіть, чи співпадають якісь ваші пункти з моїми. Ставте лайк,
дзвіночок, підписуйтесь. Па-па!